Яким би жорстоким та напруженим не був останній відбір четвертого сезону, ось ці усміхнені дівчата заприсяглися – не втрачатимуть ні енергійності, ні віри у свої сили. Привіт всім! Це моя сестра Іра. А це моя сестра Маша. Разом ми – дует Айра. Ми все життя от, з Ірою вчимо, ми ніколи не розстаємося. Ми навіть вчимося разом. У музичній академії Чайковського. Ми будемо ставити опірні спектаклі. Навчаючись керувати співаками та танцюристами, сестри раптом замислилися. Може й собі час податися на сцену і приміряти головні ролі. Всі, хто нас слухає, каже, да, йдіть, пробуйте. Чого до сих пор сидите, йдіть кудись, пробуйте ходити, ходіть на кастинг. Дуже любимо «Ікс-фактор», читаємо одним взагалі звучим шоу, да, іменно. Ну, звичайно, критику треба послухати, ну, якби хотілося, щоб її було поменше сьогодні. Я вам бажаю натхненно зробити удвох те, що ви повинні зробити. Дякую. Добре. Прошу на сходи. Добрый день. Добрый Здрасте. День. А блондинку где потеряли? Ну, смотрите, рыженькая есть, темненькая есть. Снимаю такой сестры. А вы сестры? Да. Родные сестры? Риги. Да. Одна в папу, другая в маму. Что будете петь? Риану Даймондс. Прекрасный выбор. У них просто зовсім різні голоси, не вирішили попробувати. У нас Маша академічним співом займається. Девушки, ну смотрите, вот я говорю «да» дуэту, когда есть две составляющих. Сексуальная составляющая, ну когда есть притяжение какое-то, да, между компонентами дуэта, то есть между участниками дуэта. Это первое. Второе, когда есть вокальная составляющая. У меня для вас следующее заявление. То есть в вашем дуэте есть сексуальная составляющая. Вопрос, какой составляющей в вашем дуэте нет?
Как вы считаете? Второй. Вокальный. Ай-яй-яй. Ну что скажет Ира Дубцова? Вот так вот. Это был комментарий Ирины Дубцовой. Но что скажет Сергей Соседов, известный музыкальный критик из Москвы? Это действительно были не бриллианты и даже не стразы. Это было только битое стекло от граненых стаканов. Ну, секса я тоже не заметил здесь особого, как-то не знаю. Но у нас с Кондратюком было. Это было все жутко фальшиво. Таким образом, мы подводим итоги нашего нехитрого голосования. Соседов. Нет. Ира, хихи. От меня. Нет, но была сексуальная составляющая. А від мене – ні. Ви не проходите далі, дівчата. Ну, це було чорті що, дівчат. На даному етапі, коли ми вийшли і як ми співали, наскільки я чула, що ми співали, я з ними... Але ми можемо краще, так? Да?